Зараз поки ще робоча група міжвідомча пропрацьовує, оскільки Мінцифра в цьому випадку є вже технічним реалізатором, і ми там вже будемо впроваджувати цю послугу. Поки ще немає відповідних нормативних актів, які б регулювали там і визначали порядок призначення там отримання цієї 1000 гривень, тому трошечки завчасно там анонсувати. От можу сказати, що дійсно є інформація про те, що на неї претендуватимуть люди, які мають два щеплення, і витратити цю 1000 гривень можна буде саме на ті в тих сферах бізнесу, які найбільше постраждають від карантинних обмежень. Це головна інформація. Додатково, що зазначу, що там минулого року і цієї весни у нас вже був схожий дещо досвід. Ми через дію можна було податися на допомогу 8 тисяч гривень ФОПа та найманим працівникам, коли буквально треба було заповнити одне поле, і за рахунок обміну даними між реєстрами ми реалізовували таке рішення. Особливістю такого рішення там тоді, минулого грудня і на початку року, і так само зараз, це є таке поняття digital first, коли послуга розробляється саме спершу в діджиталі. Тобто переважна більшість публічних послуг, які доступні в Україні, які існують, це все-таки офлайнові послуги, які ми трансформуємо, проводимо реінженіринг і робимо доступними в дії на порталі або в мобільному застосунку.